Киеве министры и эксперты обсуждают главные изменения, произошедшие в разных сферах жизни за последние 2 года. Подробности у Богдана Красавцева, который с нами на прямой связи. Богдан, тебе слово. Вітаю, студія. Ми сьогодні знаходимося в Айзон. Це така локація дуже гарна. І сьогодні тут виступають урядовці. Почав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Про 2 роки досягнення уряду йшлося. І хочу поговорити зараз з політологом Віктором Тараном. Вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, досягнення уряду різнобічні. Ви можете обґрунтувати як позитивні, так і негативні сторони. Будь ласка, окресліть їх. Якщо говорити про позитивні сторони, то ми маємо фіксувати, що розпочалися 3 системні реформи в гуманітарній сфері, які не проводилися в Україні понад 25 років. Ми говоримо про освітню реформу, медичну реформу та пенсійну реформу. Так само в заслугу уряду треба поставити прорив в інфраструктурній сфері. Ми говоримо зараз про безпрецедентні масштабах роботи по відновленню дорожнього полотна в Україні. І тут варто зазначити, що це дозволило не тільки пожвавити транзитний рух по території країни, але і пожвавити розвиток економіки, тому що всім відомо, що один відновлення дорожнього полотна, він є дотично підтягує близько 20 галузей. Тобто це відбулася інтенсифікація. Ну і так само варто говорити про підвищення заробітної мінімальної плати в 2 рази. Але окрім цих позитивних моментів, треба говорити про те, що багато чому уряду ще не досяглося. Не вдалося. Ми говоримо зараз в першу чергу про економічні показники, тому що навіть коли ми говоримо про зростання мінімальної заробітної плати зараз до рівня 3700, ми розуміємо, що цього недостатньо. І той ріст ВВП 2,5%. Це, по суті, такий маячок, але це не те, на що ми сподіваємося, тому що все-таки для того, щоб розвиток країни пішов вперед, нам треба виходити на ті показники, які мали, так знаємо, наприклад, азіатські тигри чи наші країни Східної Європи, якусь наші сусіди. Це не менше 5-7% росту ВВП на рік. Ну, власне, прем'єр озвучив сьогодні про те, що він планує в цьому році підвищити цей показник до 5%, але для цього йому буде потрібна підтримка парламенту, тому що парламент має ухвалити низку законів. І це починаючи від запуску ринку землі, так само до питання, наприклад, закону про концесії, який був прийнятий в першому читанні, який дозволить завести іноземні інвестиції. Він говорить про те, що необхідно зараз піднімати питання про зміну ставки Національного банку, яка зараз складає 17%, яка є, скажімо так, досить тяжкою для бізнесу, і вона не дає йому розвиватися. Є непрості питання розвитку ринку газу в Україні, тому що з одного боку його треба запускати, а з іншого боку ми говоримо, що це може привести до неконтрольованого підвищення ціни на газ для населення, що в умовах соціальної нестабільності так само є негативом. Тому питань багато, викликів багато. Подивимося, як уряд буде справлятися з ними в цьому році. Я вам дуже вдячний. Нагадаю, що ми спілкувалися з політологом Віктором Тараном про досягнення уряду за 2 роки, що минули. Студія. Спасибо, Богдан. Я напоминаю, с нами на связи был специальный корреспондент 7-го канала в Киеве Богдан Красавцев.